Похід у кіно, футбол у дворі та комп'ютерні ігри – приблизно так відпочивають діти у місті. У селі можливостей у дітей більше, переконує сільська дітвора. Велосипед, похід до річки чи в ліс – весь день на свіжому повітрі. Такі переваги сільського відпочинку. Знімальну групу біля дороги у селі Великий Говилів на Теребовлянщині зупинив маленький міліціонер. Володя кашкет отримав від свого стрійка Славка, а службу допомагає нести сестричка Оля та вірний собака Барон. Зараз у Володі та Олі багато вільного часу. У садочку ремонт, у школі канікули, тож дітвора грається від ранку до вечора. Всі грають. А як ти граєшся? Масинками. І з ким ти граєшся? З Вікусею і з татовим сином. Окрім веселих ігор, діти у селі й обов'язків мають більше, ніж у місті. У кожному подвір'ї своя господарка. Комусь доручають хатню роботу, комусь випасати гусей, а комусь і корів. Граюся з друзями, допомагаю мамі прятати, допомагаю мити мізки. А мама де працює? Мама на бураках сапає, але вже не йде сапати. Сільська дитина ніколи не буває сама, тож хвилюватися батькам не доводиться. Сусідка завжди розповість, чи чемно дитина себе поводила. А сам сільський відпочинок – це насамперед склянка свіжого молока, зірване з дерева яблуко і безперервне спілкування з природою. Відпочинок сільських дітей – це переважно відпочинок з батьками. Вони з батьками побувають біля річки, на ставочку, також діти виїжджають на природу, у ліс. Але здебільшого діти спілкуються з природою разом з батьками. Попри всі розваги та обов'язки, діти влітку встигають і вчитися. Мама заставляє вчитися. Не забувати про школу влітку радять і педагоги, але наголошують, надмірно навантажувати дитину теж не треба. Краще заохотити її до читання. Ті шкільні предмети, які є для неї цікавими, або ті, які є досить об'ємними, такі як, наприклад, зарубіжна література, література українська, де треба досить багато творів прочитати буде потім, протягом навчального року. Я думаю, що дитина цілком і цілком може саме оці твори для себе влітку почитати. Буде час над ними подумати, не треба буде нікуди спішити. А тоді, протягом навчального року, їй буде набагато легше і набагато менше часу піде на підготовку до уроків. Тож, кому цього року випадає канікули провести у селі, журитися не треба, запевняє сільська дітвора. Сумувати тут часу немає навіть тим, хто приїхав з далеких великих міст. Тут цікавіше чи Запоріжжя цікавіше? Тут.